Росія продовжує втрачати цінні літаки. Тим цінніші, чим сильніше тиснуть на її авіагалузь західні санкції, які не діють. Щоправда, сьогодні російська пропаганда намагалася обернути вчорашню втрату Іла-76 на трагедію для України. У Міноборони РФ факт падіння борту підтвердили, і тоді заявили, що на борту буцімто перебували 65 українських військовополонених, яких начебто везли на обмін. Натомість українська сторона заявами не поспішала і офіційної позиції не озвучувала. Усі наявні на тепер заяви та факти зібрала Олена Логінова. Це кадри вибуху літака під Білгородом, які з'явилися на телеграм-каналах країни-агресора. Майже одразу в Москві заявили, Іл-76 збили ЗСУ. А на борту начебто перебували 65 військовополонених, яких везли для обміну. Жодних підтверджень, лише галас та вимога скликати Радбез ООН. В українській розвідці заявили, на борту, скоріш за все, були ракети С-300, С-400. Втім, достеменно невідомо, який вантаж перевозив Іл-76. Там могла бути як зброя, так і люди. Зазвичай цим літаком перевозять ракети. Якщо ж там перебували полонені, то це воєнний злочин. І повна відповідальність Росії, про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. Ми говоримо зараз про факт падіння російського військового літака, який за визначенням не мав перевозити українських військовополонених, які знаходяться в російському полоні. Це військовий літак, який озброєний гарматою 23-мм, яка знаходиться в хвостовій частині. Військовий літак, який перевозив ракети і БК, зокрема для стратегічної авіації, для комплексів С-300, С-400, які б'ють по українському мирному Харкову і цивільній інфраструктурі, який перевозив живу силу противника і взагалі не мав використовуватись для транспортування українських військовополонених. Одразу після катастрофи в українському центрі поводження з військовополоненими розказали, обмін і справді планувався. Натомість був скасований. Що ж до списків тих, кого збиралися обміняти, то цю інформацію розповсюджували лише російські пропагандисти. В ГУР підкреслили, Росія має офіційно публікувати перелік тих, хто підлягає обміну через держвідомство чи уповноваженого. Прізвища, що ширяться мережою, коментувати в ГУР відмовляються. Ось що сказав Андрій Юсов. На Росії теж є структури, які офіційно відповідають за поводження з військовополоненими. І саме ці структури повинні надати офіційну інформацію, публічно або в інший спосіб. До прикладу, минулого разу, коли був також великий обмін 3 січня, так само використовувалось авіасполучення, авіаперевезення для того, щоб наші військовополонені опинилися на точці, де відбувається обмін. Але того разу, як і належить, Росія зробила запит на режим припинення вогню навколо літовища, повідомила, що борт такий-то везе військовополонених, і відповідно все було дотримано. Цього разу Білгород не значився в інформації як місце і литовище, яке потребує режиму тиші. Що ж до версії, хто збив літак, то в українській розвідці вважають це спланованою провокацією Росії. Про це свідчать деякі дані, які оприлюднив Андрій Юсов. Наприклад, що в останню мить російські посадовці вирішили не користатися літаком. Умова не йде про командування, але так, декілька віп-персон, представників російської влади і в тому числі військових, мали бути на цьому борту. Але в останній момент ФСБ наполегливо порекомендувала їм скористатись іншим видом транспорту. Так, така інформація. Це може свідчити про сплановану провокацію. Про чергову провокацію говорить і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець і висловлює сумніви, що на борту перебували саме українські військовополонені. Я не можу сказати ствержно, що там дійсно були військовополонені. Ну, знову ж таки, по тому аналізу фото, відео, яке ми побачили, ну, якщо б там би були тіла, знову ж таки, я не є експертом, але на мій погляд, якщо б там у росіян були хоч якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходились наші військовополонені, вони б це вже використали. Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей. Росіяни все ж таки не відмовились від ідеї використання теми військовополонених, родичів військовополонених проти української влади. Вони будуть постійно запускати нові і нові інформаційні
компанії проти нашої держави. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака Іл-76 у Білгородській області. А президент України у своєму зверненні напередодні наголосив, Київ вимагатиме міжнародного розслідування. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо. Враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у Україні. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Олена Логінова, Віталій Коваленко. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.